У Перехрестівській спецшколі-інтернаті від початку війни проживає близько 100 вимушено переміщених осіб. Зараз у закладі перебуває 85 людей, з яких 33 – діти з різними типами інвалідності. Нещодавно спілка закарпатських угорськомовних багатодітних сімей забезпечила для цих родин можливість відпочити у пансіонаті Урочище в Карпатах. Організацію групи виконав Мукачівський карітас імені Святого Мартина. Це вже не перший такий захід, адже ми вже неодноразово організовували переселенцям можливість для відпочинку. Влітку ми провели три табори, які фінансував фонд імені Ганса Лінера з Румунії. Декілька тижнів тому ми отримали пропозицію від пана Йосипа Торпої стосовно того, що відкрилася можливість провести вікенд для переселенців у пансіонаті. Тоді ми почали думати, хто ще не бував з цих людей у Карпатах. Я згадала про мешканців Перехрестівського інтернату. Адже коли ми відпочивали тут, у літніх таборах, то у них якраз проводилася інша програма. І так вони ще не побували у цьому пансіонаті. Для цих людей відпочинок та спільні програми вже були дуже потрібні. Так ми зібрали групу з близько 50 людей, жінок та дітей, і поїхали до Урочища. У кожному центрі, де проживають ВПО, є правила спільного життя. Кожен такий заклад відрізняється один від одного. Ті, хто проживають у Перехрестівському закладі, прибули з дуже різних місць, і між ними не виникла дуже дружня атмосфера. Саме в цьому ми хотіли допомогти, щоб ці люди краще пізнали одне одного. Від самого початку війни Карітас бере активну участь у різносторонній підтримці переселенців. Мова йде не лише про гуманітарну підтримку, але й реалізацію програм психосоціальної підтримки. Це стало можливим завдяки допомозі іноземних партнерів. Ця програма психосоціальної підтримки триває і надалі. Ми співпрацюємо з декількома центрами розміщення ВПО – від Кобилецької поляни до Середнього. У Мукачеві, наприклад, формується спільнота, до якої приходять переселенці, які живуть не в гуртожитках, а вже окремо. Наша мета – допомогти цим людям в інтеграції. Ці люди не хочуть їхати за кордон, вони чекають того, що буде далі. Чи зможуть вони повернутися додому або залишаться тут? Велика частина переселенців вже не має куди повертатися. Їх ми намагаємося підтримати духовно. Для цього ми організовуємо різні програми, як, наприклад, кінна, музична терапія, різні майстер-класи та спілкування. З нами працює команда психологів, які допомагають нам виконати ці завдання. Мальовничий пейзаж, оповитий чудовими горами та струмками, саме до такого місця прибули на відпочинок родини, які опинилися на Закарпатті, рятуючись від бойових дій на сході країни. Дехто з цих людей був змушений покинути свою домівку ще 2 роки тому. У пансіонат на відпочинок приїхали 43 людини, переважно жінки з дітьми. Нас 7. Поки частина учасників купається в басейні, з іншими ми проводимо заняття з рукоділля. Ми зробили невеличкі торбинки, у які діти поклали одне одному хороші побажання. Ці торбинки ми повісимо при вході, а після того, як вони повернуться додому, вони зможуть їх відкрити та прочитати послання та бажання. Це буде хороша згадка про час, проведений у цьому пансіонаті. Також ми зробили невеличку пам'ятну книжечку, до якої учасники можуть написати свої побажання для організаторів цього заходу, а діти зможуть щось намалювати. Також ми робили браслети, діти купалися в басейні, ввечері були розмови та знайомство, а також командні ігри. Це допомагає їм краще познайомитися та потоваришувати одне з одним. Уже помітно, що учасники краще спілкуються. Учора вони не були ще такі розкуті та краще себе почувають зараз. Те, що діти написали на папірцях та поклали до торбинок, не є чимось неочікуваним, адже вони пережили багато жахіть, бомбардувань та звуків вибухів. І хоча тут вони відпочивали, але їхні мрії зосереджені на домі, мирі та любові. Усі можливості пансіонату для рекреації були до послуг відвідувачів. Басейн, який нещодавно був відреставрований, став одним з найулюбленіших місць для відпочинку. Для дітей та дорослих організовували і різні майстер-класи та ігри. Менші діти грали в хованки, а старші – в більярд. До групових вправ долучилися й дорослі. Крім цього, для дорослих було організовано й інші програми, де вони мали можливість поговорити про свої проблеми та розповісти власні історії. Ми приїхали рік тому. Вивозили сім'ї з дітьми з зони активних бойових дій. І вчора був якраз рік, коли ми опинились на Закарпатті. Нас привезли в Перехрестя, в село Перехрестя, там школа-інтернат. І це ми там отримали прихисток, тимчасовий прихисток. На даний момент ми там і проживаємо.
У нас дуже складна ситуація, бо ми втратили будинок батьківський, у мене була квартира, житла у нас немає, повертатись нікуди. І це дуже жахливо, такий стан у нас. Все одно ми сподіваємося, що на краще, але дуже у нас песимістичний такий настрій, бо не знаємо, як далі жити. Ну, стурбовані. День прожили, слава Богу. Ми дякуємо волонтерам, звичайно, дякуємо горським волонтерам, релігійним організаціям, які нас підтримали одразу, тільки ми приїхали одразу з двома сумками. Ми не мали нічого. Нас підтримали і харчування у нас було, і перші предмети першої необхідності. Нам допомагали, також нас відволікають поїздками, десь ми можемо відпочити з дитиною. Це нам відволікає від думок, тяжких думок таких, то ми вдячні дуже Угорщині і угорським волонтерам. Я приїхала з Донецької області, Слов'янськ, троє діток зі мною. Зараз ми проживаємо в Перехресті. Виїхали у квітні, початку квітня. Зараз наше місто перебуває під обстрілами. Важко дуже. Цьому ми і не повертаємося ще. Прифронтовий город, скажімо так. Благодарні за все, що є можливість така була виїхати, подивитися на гори, подышать свежим воздухом, поки живемо в Перехресті, подобається. Дуже хочеться додому. Дуже. Дуже нам сподобалось. Очень хороша кухня, очень красивая природа і тишина. Ми благодарні, що нас сюди привезли, що ми могли дітей куди-то повезти, показати, що такі гори. Під час розмов пролунало багато пронизливих історій. Співробітники Карітасу підготувалися до таких глибоких розмов, тому зробили наголос на духовній підтримці. Люди потребують спілкування, відповіді на прості запитання та щоб хтось їх вислухав. Жінки переживають через події, які відбуваються у них вдома. Діти втрачають кращі роки свого дитинства. Ми намагаємося повернути їм його. Ми не говоримо про війну. Намагаємося зробити їм вільний час. Не робимо важкі програми, а такі, які допомагають спілкуватися. Це найважливіше. Ці люди не просять чогось виняткового, просто уваги та розуміння. Тут, де так гарно, вони можуть трохи відволіктися від сумних буднів. Для дітей це теж дуже важливо. Свіже повітря та нові враження. Також вони можуть пізнати місцеву культуру, різноманіття національностей, які живуть на Закарпатті. Це їм цікаво. І це різноманіття нас поєднує. Серед завдань були, наприклад, народні танці. Тобто вони пізнають культуру Закарпаття, а ми – культуру східних регіонів. Інколи ми присвячуємо дуже мало часу навіть власним дітям, і це відчутно у ці часи. Діти потребують нашої уваги та захисту. Матері-переселенці і самі у складному становищі, тому потрібно, щоб їх підтримали. Для внутрішньопереміщених осіб відпочинок у Карпатах був безкоштовним, адже дорогу до пансіонату та назад до місця проживання оплатив католицький Карітас. Сам пансіонат, який належить спілці закарпатських угорських багатодітних сімей, був наданий для проведення відпочинку практично безкоштовно. А всі витрати, включно і харчування, оплатив молодий закарпатський підприємець, який проживає в Угорщині. У перші місяці у пансіонаті перебувало багато переселенців. Ми намагалися забезпечити цим людям прихисток. Зараз, завдяки згуртованим діям Карітасу, молодого підприємця з Угорщини з закарпатським корінням та фірмі, у якій він працює, ми надали таку можливість відпочити. Ці родини живуть тут разом з нами. Так виглядає, що більшість з них залишиться тут. І тому важливо, щоб вони побачили те, як ми живемо, та познайомилися з угорською культурою та гостинністю. Важливо, щоб вони розуміли, що ми рівні. Ми маємо християнський обов'язок допомагати. Самі ці люди казали, що у пансіонаті вони почували себе як в раю. Так ми хочемо долучитися до їх адаптації тут, на Закарпатті. Група вже повернулася до Перехрестя, але пансіонат Урочище і надалі відкритий перед ВПО, які через війну опинилися на Закарпатті.